Месяц пути довгі, поблизу тільки злые волки, это для их наивные. Овечка с полохана бежишь. Утекая речка, душа дрожить, як на ветрі свічка, і оно все так болюче, недоречно, сполохано мовчиш. І хочеться завить, нема чого чекать, як бицем снігопад. Wow. Серце, як фісташка, затягне руки кабельні стяжки, не кожен зрозуміє, як тут страшно. How great they are.